друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом! Україна тісно співпрацює з турецькою стороною для координації розгортання великої групи своїх рятувальників. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у Твіттері. Україна готова направити велику групу рятувальників до Туреччини для надання допомоги у реагуванні на кризу. Ми тісно співпрацюємо з турецькою стороною для координації їхнього розгортання, зазначив глава української дипломатії. Внаслідок землетрусу на сході Туреччини на території країни та в прилеглих районах Сирії загинуло понад 2000 людей, тисячі поранених. В той же час в обід у Туреччині почався новий землетрус, відомо про удар магнітудою 7,7. Дані про новий удар опубліковані на сайтах геологічної служби США щодо запобігання землетрусам та Європейсько-середземноморського сейсмологічного центру. За оцінкою США, магнітуда становила 7,5, за оцінкою Європейського центру – 7,7. Землетрус зафіксовано у центральній частині Туреччини о 12:24 за київським часом. Також Європейський центр повідомляє, що ще один підземний поштовх магнітудою 5,9 стався в Туреччині за 77 кілометрів від Кахраман-Марашу на півдні Туреччини. Україна співчуває Туреччині і, попри складну ситуацію у власній країні, готова допомогти туркам всім, чим може. Українські рятувальники, на жаль, мають колосальний досвід розбору завалів. Крім 1700 будинків, через землетрус у Туреччині постраждали об'єкти ЮНЕСКО, обрушилася історична фортеця у Газіантепі, включена до списку Всесвітньої спадщини. За даними Анадолу, у Туреччині після землетрусу в низці районів на підприємствах і в офісах виникла пожежа. До місць загоряння направлені пожежники. Поштовхи також було відчутно у Єгипті, Лівані, Сирії та Іраці, Ізраїлі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!